Добрий день, я Олександра Кліціна, журналістка «Київпост». Сьогодні з нами Юрій Ніколов, журналіст-розслідувач. Саме він викрив корупцію в Міноборони і опублікував контракт за неринковими цінами, котрий фактично спричинив, скажімо так, падіння чиновників з їх позицій, з їх посад. Скажіть, будь ласка, як взагалі вам потрапила ця інформація? Моє джерело, пов'язане з військами, побачило цей контракт першим. Цей контракт він був підписаний просто за кілька днів до Нового року, вступив в дію 1 січня. І тому, мовно кажучи, після свят моє джерело вже отримало його, подивилось, побачило, які там цифри, і передало мені копію з словами: «Юра, ти просто подивись на ціни харчів в цьому контракті, а потім офігій від розміру контракту». Я зробив ці дві речі. Я роздрукував оцей каталог, там який цін, подивився, що там картопля 22 гривні, яйця 17, капуста за 30 гривень. Я з цією просто роздруківкою пішов в магазин, от найближчий, який був там Варус, подивився, що все тупо в 3 рази дешевше. От в 3 рази. Картопля там в контракті 22, а тут в магазині дивлюсь 7. Думаю, а вдруг якісь акції, а вдруг Варус це щось таке, воно необичне. Вдруг, дешевка якась. Пішов в сільпо, вже не дешев, такий. Приходжу, там картопля по 7,50, яйця по 7 гривень, капуста по 15. Ні, хлопці, так не працює, сказав я собі і почав думати, що з цим робити. Тим більше, що розмір контракту, один з 8, який просто був мені відомий, 13 мільярдів гривень. Тобто я порахував, що якби весь контракт був виконаний по тим цінам, по тому, то лише оця фірма, скажімо так, прикурила те, що я називаю, десь до 5 мільярдів гривень за один рік. Це більше, ніж зібрав там фонд Чмута, «Повернись живим». Це все Україна скидається на зброю, і тут лише з одного контракту одна фірма прикурює такі гроші. І я, і мої колеги подумали, що з цим робити, і вирішили, що для початку ми спробуємо зробити щось без публікації. Аби якраз не дати можливість нашим ворогам розігнати проти нас медіахвилю якусь, дискредитувати, що в Україні знову крадуть, щось там так далі. Таке пошиве історія. Тобто ви звернулись у Міноборони? Ми звернулись в Міноборони з запитом про це. Тобто там Міноборони чудово мали б розуміти, про що йде мова, і могли б відреагувати. І більше того, ми неофіційно звернулися до керівництва Офісу Президента. Повідомили їх, що ось є таке. Це принесло свої плоди. Бо коли ми вийшли з публікацією, Офіс Президента зробив, на моїй пам'яті, вперше не те, що він робив завжди до того. Завжди до того він відморажувався і покривав корупціонерів, про яких там публікували розслідування. Тут, навпаки, вже за пару днів почали звільнення, обшуки, затримання. І нехай навіть не по цій справі, але наша історія стала каталізатором, таким тригером для змін. Перше, це стало не історією корупції, а історією боротьби з корупцією. Абсолютно чітко відбулось кілька подій. Керівництво країни вперше почало справжню боротьбу з корупціонерами, затримання відставки. Це побачили наші західні партнери. Президент Джо Байден особисто заявив, що це дуже добре, що Україна слідкує за військовими закупівлями. І дуже добре, що Володимир Олександрович Зеленський особисто бере участь в боротьбі з корупцією. Він це прямо сказав. І прийняв рішення через 4 дні після провалу танкового Рамштайну. Він тоді прийняв рішення про надання Україні танків Абрамс. Через кілька годин після Джо Байдена аналогічне рішення прийняв керівник Німеччини Олаф Шольц про надання Україні танків Леопард. Тобто наша історія не стала причиною якихось проблем. Навпаки, ми допомогли всьому світу побачити, що Україна може боротися з корупцією. Оце кайфна частина історії. Дивіться, міністр Резніков, він же залишився на своїй посаді. Так, скажімо так, міністр Резніков за весь цей час він довів, що він не є вирішенням проблеми. Він є частиною проблеми. Він особисто захищає існуючу схему закупівель. Він особисто заявляв, що публікація закупівельних цін на картоплю – це взагалі ідіотизм. Він так і сказав, це дослівно його слова. Він не розуміє, навіщо людям знати, що там закуповується, по якій ціні.
запит про те, щоб він надав накладні, по яким фактично поставка військової частини здійснюється, ми йому подали відразу. Вже 2 місяці накладних нема. Але Тобто Міноборони ці документи не продовжують дає. закупляти по завищеним цінам? Ну, по деяким Продовжують. позиціям, да. От яблука от по такій ціні, але от весь розголос нарешті примусив міністерство хоча б скинути ті неймовірні ціни. Тобто яйця вже не 17 гривень в контракті, а 9. Ну, в магазині вони все рівно ще по 7. На оптових базах вони все рівно ще по 4 гривні за яйце. Але вже 9, ну це не 17. Ну це ж мільярдні закупівлі. Безумовно, Навпаки, має бути дешевше, ніж в магазині. Тобто вони ж там на кожному... От що тут скажеш, так? Міністр продовжує розповідати якісь інтересні історії про те, що там входить логістика, доставка. Ну, він би ще сказав, що формула Роттердам Плюс туди входить з доставкою з Голландії. І якісь білочки, які там чарівною фольгу в піксель обертають ті яйця. Ну, хіба що так можна було пояснити. А скажіть, ось мене цікавить це джерело. Тобто це хтось, хто мав доступ до інформації і просто людина, котра не могла з цим змиритися і вирішила вам передати. Правильно Так, я безумовно, розумію? це людина, яка була Тобто обурена. небайдужа людина. Да, це людина, яка була обурена тими маржами, які зашивались в контракті. Тим більш, ця людина мала можливість, я так розумію, слідкувати і за закупівлями попереднього року. Там теж були високі ціни, але не було яєць по 17. Тобто там ще Тобто вона побачила по 17 і вже що з 1 шоці січня просто, відбувся цей ривок Мгм. велетенський. Мгм. От, умовно кажучи, щось коштувало 15, а тут воно вже 25. В магазині воно там 10. Ну, 10-15 це ще якось, ви знаєте, можна зрозуміти. Ще якісь речі, там вартість доставки, умовно кажучи, до військових, які близько до нуля, вона справді коштує дорожче, ніж звичайне. Але наскільки дорожче? Чи має вона коштувати як доставка Глово з Майамі, там, Сан-Хосе кудись? Ні. Але щось там має. Але коли відбувається такий ривок, я абсолютно розумію. І тому це для мене теж стало тим тригером для зміни рішення про публікацію. Бо минулого року, я, як багато журналістів українських, свідомо відвернувся від корупції в Україні. Ми займалися антиросійськими санкціями, такими речами. Але, на жаль, українські корупціонери, коли наші бійці ЗСУ почали отримувати перемоги, великі перемоги, коли піднесення таке було всієї країни, ми звільнили Харківщину, там Херсонщина пішла. На жаль, тилові пацюки в цей момент вирішили, так ми ж перемагаємо, повертаємось, хлопці, розшиваємо кишені, які зашивали на початку вторгнення. Думаєте, вони їх зашивали? Так, те, що я продовжував спілкуватися зі своїми джерелами, в перші місяці після вторгнення, справді було дуже мало якихось таких повідомлень. А тим більше було дуже багато історій про те, що якщо хтось купує щось дорого, спробуй купи дешевше. Да? Березень, квітень, там, знайди бронежилети якісь дешеві. Тому там всяке різне могло бути, і відрізнити хороше від поганого тоді справді складно було. А от скажіть, завдяки оприлюдненню цієї інформації, багато чиновників втратили свої посади, почалися розслідування антикорупційні. Тобто, чи ви почуваєтеся себе в безпеці, чи не було вам погроз якихось, чи спроби підкупити вас? Ні, от в цій історії єдина погроза, яка прозвучала, це йшло від Міністерства оборони і Резнікова, який відразу після виходу публікації почав розповідати, що всіх причетних до витоку інформації потрібно перевірити на предмет державної зради або підриву обороноздатності України. Тобто вони почали розповідати такий абсолютно рашистський наратив про те, що треба боротись з викривачами, а не з корупціонерами. Це в Росії, да? Як Навальний. Там Навального труять, садять в тюрму, але залишаються на свободі всі фігуранти, про яких він говорив. У нас теж почали те саме говорити. Але, на щастя, хтось розумний пояснив їм, що хлопці, то в Росії так робляться, в Україні по-другому має робитись. І після цього всі відповзли назад, ці балачки припинились, і за цей час до мене не було претензій з боку правоохоронних органів, і навіть не було якихось таких неофіційних погроз, тому що єдине фактично, що я зробив, я показав факти. От є факт ціни в вашому контракті, і от є факт ціни в магазині. А далі люди роблять свій вибір.
Що це таке, як це оцінювати? І дуже багато, от мені, що дуже щиро вразило, я боявся, що буде якось інакше. Я боявся, що солдати в окопах не так зрозуміють. Скажімо так, теж можуть злякатись, що там. Ні, я навпаки звідти отримав таку реакцію, що Юра, правильно, нас вбивають дві речі. Може, в них навіть і яєць там нема. Ні, до них ще доходить, але ж вони ж то справді не знають, чому. Але вони абсолютно чітко розуміють дві речі. Їх вбивають окупанти, а нас тут всередині вбивають корумпанти. Бо якщо оці корумпанти потирять гроші, розкрадуть, банально гроші, які нам потрібні на снаряди, ми не купимо снаряди. А без снарядів хлопці там залишаться без нічого і все, привіт. Не буде рацій, не буде мавіків весільних. Все, хлопці побивають там. І нам нема різниці, як програвати війну. Да? Нам є різниця, як її вигравати. От саме тому і ми вирішили, що спроба вкрасти таку суму грошей, все-таки це має неправильно, бути, однозначно. І має бути упереджена, попри загрози, можливі ризики, що хтось проти нас щось використає. І от зараз, коли вже пройшло 2 місяці, ми вже чітко бачимо, що ми зробили правильну річ. Як ви думаєте, чому Резніков все-таки займає свою посаду? У нього якісь покровителі є? Це абсолютно питання до Верховного Головнокомандуючого і його найближчого. А ваша особиста думка? Я не хочу втручатись в вибір, який робить Верховний Головнокомандуючий. Якщо він вважає, що війну має вигравати з такою командою, окей, але ми маємо вигравати війну. І це його особистий вибір – обирати тих чи інших людей або звільняти їх. Можливо, якийсь кращий момент чекається чи ще щось. Можливо, шукається якась заміна, можливо, обраний якийсь інший варіант, можливо, їхнє внутрішнє розслідування показало, що сам міністр Резніков не брав ні копійки з цього. Тобто це питання Верховного Головнокомандуючого. Я не хочу втручатись в його дії. Наша задача, щоб ми всі разом, ЗСУ, люди в тилу і влада, щоб ми всі втрьох перемогли ворога. Все, виживемо, переможемо, тоді буде розбор польотів. Тоді всіх догонимо. А скажіть, от чи працюєте ви з антикорупційними органами? Тому що ми запрошували теж їх на інтерв'ю. Вони дійсно підкреслюють роль таких журналістів і розслідувачів, тобто, що треба з ними співпрацювати. Але чи співпрацюють вони? Скажімо так, як будь-які правоохоронні органи, вони часто звертаються до журналістів з отримання якоїсь додаткової інформації. Або за якимось розумінням чогось. Безумовно, в рамках офіційних спілкувань все, що можемо, надаємо, але, на щастя, наші розслідування завжди документарні, і тому не доводиться ніколи нічого додумувати чи щось. А ми публікуємо, що є. Тому дати понад те, що дали, а що ми дамо? Хіба що просто ще, епітетів нагородимо для ясності інформації. А чи не було таких випадків, що дійсно якусь фейкову інформацію вам підкидали? Так, це буває регулярно, коли намагаються або в чорну використати журналіста, або дискредитувати. Таке буває часто. І, на жаль, іноді журналісти потрапляють в такі пастки. Таке було під час цієї історії з Міноборони, коли фейковий документ «Українська правда» оприлюднила. Але досить швидко з'ясували це і вибачились, і зняли його з публікації. Так, проти цього ніхто не застрахований, але кожен же має і вживати заходи для перевірки інформації перед тим, як оприлюднювати. А от до вас багато звертаються таких джерел, правильно я розумію? Тобто саме на цьому будуються ці розслідування? Звісно, так. У мене ще є одне дуже офіційне класне джерело, воно називається «Прозоро». Коли в Прозоро просто лізеш, дивишся, які там контракти є, і знаходиш в них завищені ціни. І до речі, цей контракт Міністерства оборони – це рівно такий самий контракт, який до вторгнення Міноборони публікувало в Прозоро. Просто, що під час війни їм дозволили не оприлюднювати. І тому він став секретний тільки тому, що їм дозволили не оприлюднювати те, що оприлюднювали до вторгнення. От вся його таємничість, там нема нічого суперсекретного. Єдине, що там було, можливо, що натякало на секретність, це місця приписки, регіони приписки військових частин. Ми то повикреслювали, щоб ніхто не побачив, щоб зайвого люди не думали шукати. А ви років багато працюєте журналістом. Скільки ви працюєте? Я вже з кінця 90-х в цьому шоу-бізнесі. І от 13 років працюю на нашому власному сайті «Наші гроші», який присвячений саме корупції в державних закупівлях.
А от ну, ви багато викрили корупціонерів. Скажіть, чи дійсно чи не траплялося там якихось погроз, чи там спроб підкупити, тиску? Там? Я б сказав так: на першому місці по реакції фігурантів це судові позови. Судових позовів у нас завжди було багато, і ми, можливо, один тільки програли з якихось формальних причин. Всю решту ми вигравали. Друга позиція – це спроби підкупу. Ну, от, щоб там нас перестали бачити, ну, щоб ми там не звертали увагу на когось, чи зняли якусь публікацію. Слава Богу, від усього цього нам вдається якось відпетляти так, щоб не потрапити на оцю найбільш страшну історію, коли журналістам вже фізичної розправи погрожують. Ми публікуємо факти, нічого окрім фактів. Тобто у наші розслідування не емоційні. Ви думаєте, тільки за емоції погрожують? Найчастіше справді так, тому що коли журналіст на емоції продає якусь історію, ну, продає, маю на увазі, людям, то дуже часто доходить до особистих якихось таких уже емоційних перепалок з фігурантом. У нас цього немає. Більше того, ми коли знаходимо нашу інформацію, ми взагалі намагаємося уникати спілкування з фігурантами. Жодного. Щоб не виникало оцього, що ми там щось там замишляємо. Ні. Ось є факт, він в контракті, ми цей контракт показуємо, ми порівнюємо цінність контракту з чим, що люди можуть зрозуміти. Ну, наприклад, якщо це не про яйця, а там будівництво дитячого садочка, яке нам здає, от що ціна висока, ми можемо це порівняти з особняком Джорджа Клуні в Каліфорнії. От такий випадок у нас справді був. Дитячий садок тупо менший, але дорожчий, ніж маєток, який Клуні продавав з землею на узбережжі. Ну, це була вражаюча інфа така. Але і нам за це не погрожують. Що ти тут погрожуєш? Ми от тільки це зробили. І всі чудово розуміють, що оскільки наша структура грантова, ну, нас фінансують міжнародні донори, які якраз оце і є їх інвестиція в те, щоб були незалежні від влади канали інформації про корупцію. Тому, якщо погрожувати мені, ну ти погрожуєш Держдепу. Окей. Це вас Держдеп фінансує? Ні, насправді ні. Я маю на увазі, що наші донори міжнародні, ну, європейські чи американські, вони безумовно мають вплив і на посольство. Ну, тобто вони абсолютно чудово розуміють, що те, чим займаємося ми тут в Україні, це повинно мати підтримку з боку іноземних урядів. Тому, скажімо так, я спокійний щодо того, що я покинутий на призволяще, але я маю постійно виконувати свою роботу. Слідкувати за українськими корупціонерами, щоб вони не тирили іноземні бабки. В тому числі наші, і це головне. Ну, дякую вам за це інтерв'ю і за вашу роботу. Дякую вам. До побачення. На все добре.